Це кадри сьогодення, звичайна тернопільська малосімейка. Але тут живе сім'я із незвичайною долею. Надія на нормальне життя Олени Кулагіної та її сина Юрія давно стали мрією. Єдине, що завжди у пригоді, стають добрі люди, сусіди та знайомі. Пані Олена переїхала до Тернополя з Росії разом з двома синами у 1986-му. У 2003-му через коротке замикання електропроводки згоріла їхня квартира. У пожежі загинув молодший син пані Олени. До 20-річчя Іван не дожив якихось півтора місяця. Пані Олена – інвалід третьої групи. Ще до пожежі вона повністю втратила пам'ять і жила у батьків. Там і підняли її на ноги. Про смерть молодшого сина дізналася тільки через півроку. Коли поправилася, переїхали зі старшим сином у Тернопіль, у квартиру, де була пожежа. Проблеми зі здоров'ям у Юри виникли раптово. Про таке кажуть у народі, наче сніг на голову. У хлопця почалися приступи епілепсії, згодом погіршився зір. Лікарі поставили діагноз – множинні пухлини головного мозку. Юрій Кулагін уже переніс дві операції. Однак тішніх результатів поки немає. Пухлини продовжують збільшуватися. Його почали готувати і до третьої операції, але поки що зупинилися. Невідомо, чи перенесе її Юрій. Зараз все в руках Господа. Насколько можем, поддерживаем Юрочку. Он молодец, он не падает духом. Старается. Старается помогать мне, что в его силах. Зараз Юрій приймає лише трав'яні відвари. Мати з сином сподівається, що, можливо, вони призупинять ріст пухлин. Перекеросин на грецьком орехе настоянный. Мы курс пропили, закончили пить курс болеголова. Сейчас нам еще предложили курс одного препарата, я не знаю название, ЛСД он не смог принимать, он не пошел ему этот препарат. Ну и постоянно у него, знаете как, вот вчера у него сильнейшая рвота открылась. Вот ночь он сегодня практически не спал, спать он ночами стал очень плохо. Лечение мы сейчас хватаемся за любую соломинку. Кто что нам посоветует, кто что нам подскажет. Вот за это мы и беремся. Повністю втративши зір, Юрій Кулагін не може обійтися без сторонньої допомоги. Мати постійно біля нього. Пані Олена гуляє з сином, читає йому літературу. Каже, що він дуже любить слухати. Через многое и страшное мы прошли в этой жизни уже. Слава Богу, Господь нам дает на это силы. Спасибо Господу за все. Был какой-то период, что она стояла на месте, эта опухоль. Но, к сожалению, сейчас этого не происходит. Сейчас стоит и еще существует угроза прорыва. Вот у него на головке шишка большая, очень мозг выходит. И есть угроза прорыва пленочки самой, которая защищает мозг. Если это произойдет, то надо будет сразу ехать к врачам. А как сами понимаете, то это на маршрутке его не повезешь, тем более в такую погоду. Человек не зрячий. Это только вызываешь такси, а на это на все нужны деньги. И плюс питание, ему нужно питание уже не такое, что ли. Он не здоровый молодой человек, что он может скушать все. Вот вроде кажется все свеженькое, все только-только приготовленное. А вот поехала вчера, у него сильнейшая рвота открылась. Не всегда у него идет та пища, которую может употреблять здоровый человек. Був період, що пані Олена не оплачувала комунальні послуги. Каже, просто не мала звідки. Сама харчувалася сяк-так, все витрачала на сина. Сьогодні жінка старається не мати боргів. Викроють зі своїх двох пенсій обов'язковий платіж. Мы, слава Богу, заплатили все коммунальные услуги, у нас долгов никаких нет. Вот теперь мы всегда вовремя платим за коммунальные услуги, и это в первую очередь, что мы делаем, это в первую очередь оплачиваем коммунальные услуги. Какая часть она идет из вашего дохода на коммунальные платежи? Ну вот у нас была субсидия, у нас где-то 300 с чем-то гривней уходило. Ну, получается, что 1400-1300 гривней нам на месяц на двоих остается. Сами понимаете, что это совсем небольшая сумма. При том, при всем, что я сама постоянно сижу на препаратах. Это каждый день у меня давление сердечное, плюс еще одна не совсем
симпатичная болезнь появилась. Не хочется говорить об этом. Но тоже немало денег вот выкинула, 200 гривен отдала сейчас. Не знаю, дай Бог, чтобы помогло. Все упование только на Господа. В третьей поликлинике очень хорошо врачи отнеслись к нам и помогают нам, и участие проявляют в нашей жизни. Вот, слава Богу, я говорю, и нейрохирургия то же самое, от медсестричек, от нянечек до врачей. Но люди очень отзывчивыми были, очень, знаете, сочувственно отнеслись, когда у меня просто закончились деньги, у меня была пенсия небольшая, тогда сейчас чуть выше стала. Мне просто не на что было покупать препараты. Я просто доктору сказала, что мне не на что покупать препараты. І больниця давала свої препарати, то, що необхідно. Дякувати Богу, каже пані Олена, нам завжди зустрічалися добрі, чуйні люди, які допомагали, чим могли. Жінка вірить, що медики зроблять все можливе, і Юра одужає. Слава Богу, що от рідні простили нам многое, що вони повернулись к нам, що многое дуже допомагають. Що от у старшої сестри муж, він тільки приїхав з дороги, перший раз ми їздили в Київ, і через 2 години він опять поїхав в дальню дорогу на Київ, повез нас. И обе сестренки очень большое участие, их мужья, их дети принимают большое участие в нашей жизни. Дай Бог здоровья всем соседям, кто очень был отзывчив, кто очень добр был к нам. И есть люди очень отзывчивы, очень внимательны. Слава Богу, что вот знаете, люди нас такие окружают. Олена та Юрій Кулагіни зі сльозами на очах дякують усім, хто допомагає сім'ї у біді. Небайдужим людям, лікарям, які поставили на ноги і допомогли оплатити лікування. Вони вірять, що з Божою допомогою і з допомогою людей усе здолають. Люди тут дуже хороші, люди тут дуже добрі, відзивчиві. І люди дійсно приходять в біді на допомогу. Так що хто нас знає, хто нас пам'ятає, спасибо всем. Низкий-низкий поклон всем за любую помощь, за доброе слово, за любую помощь, какую нам оказывали и оказывают люди. Сьогодні, коли на вулиці зима, немає такої можливості вийти на прогулянку. Тому і спілкування у Юрія обмежене, каже пані Олена. Та й гості до таких хворих неохоче приходять. Залишається лише мати, яка віднедавна почала писати вірші. Як дерев'я обнажаються к зимі, так душа моя оголена, словно сорван покров пелены, и сплошная рана видна. Сколько дней бесконечных, ночей, из которых соткана жизнь, я металась в мире страстей, ища в этой жизни смысл. И нашла я его, обрела, избив ноги до ран, истерзав свою душу, я нашла тут единый храм, где познала Господа сущего. Из ада Господь меня вырвал, побывала на смертном одре, и тогда Господь душу мою не отринул, указав путь спасения во тьме, очищая от всякой скверны, исцеляя раны и боли, Бог привел меня к покаянию, очищая от всех грехов. Я бреду по тернистой дороге, впереди буераки, ухабы, но Господь наш такой милосердный, укажет дальнейший путь. Еще многое нужно сделать, столько нужно грехов замолить, чтоб Господь, обрядив меня в белое, смог по милости все простить. Інформацію про те, як допомогти родині, ви бачите на ваших телеекранах. Ми багато говоримо про кризу, про труднощі. Розуміємо, шкодуємо, співчуваємо. А допомогти так просто. Ми звертаємося до всіх, хто хоче і може допомогти. Приєднуйтеся. Не забираймо у людей надію.